Пан Семен проживає у будинку на вулиці Підловачній. Каже, у цій місцевості є чимало проблем, з якими змушені миритися. По той бік дороги навпроти вулиці Підловачній є земельна ділянка, яку нібито розпродують. Що там планують будувати, невідомо. Хто є власником – також. Але сюди постійно звозять будівельне сміття, а це у свою чергу створює велику проблему. Отут проходить канал один паралельно трасі Київ-Ужгород, іде сюди. І другий канал проходить повз вулиці нашій, і тут вони сходяться в одну точку, і тут йде труба під цією дорогою, і він протікає по цьому каналчику, там стікає в другий канал і тече далі в Латорицю. Значить, відколи почали розширяти оцю територію, постійно засипають чомусь оцей каналчик, оцю трубу. У дощову погоду через те, що канал закладений сміттям, дворові господарства просто потопають у воді. Тоді ми звернулися до Балоги. Він прислав сюди людину із управління міського господарства, із екскаватором, і вони прочистили трубу. Але буквально через, не знаю, тиждень-два знову. Щоб урегулювати це питання, жителі зверталися і до поліції, і до муніципалів, і до міського голови. Намагалися також зідзвонитися із імовірним власником землі. Тут була людина, що то міряла, я запитав, хто вони. Вони не дали відповіді, а на що вам це саме. Я говорю, просто я тут проживаю і хотів знати, тому що возять, то везіть, ну, канал на що засипати. Тут нема ніякого указателя, нема ніякого надпису і нема керівника, хто керує цим усім. Розумієте, там є табличка з номером, що дзвонити, хто хоче купляти тут якісь ділянки. Але на наші дзвінки вони не відповідають, не беруть трубку. І ми не знаємо, до кого звертатися. Люди залишились сам на самі з бідою. Кажуть, тут дуже активно розбудовується інфраструктура міста. Будують нові магазини, спортивні комплекси. Та й підприємці, які є власниками усіх цих будівель, ідуть проти місцевого населення. Більше про те, з якими проблемами зіштовхнулися місцеві, дивіться вже у підсумковій програмі тижня «7 днів».